Ми з татечком старші на господарстві, правда, після тата. Поїли, поспали, тепер взялися за роботу. Будемо щось трошки і ми з татечком прибирати, та? Татечик взяв саму більшу щітку, зараз щось буде мити, шурувати. Але перш ідемо щось поїмо, ні, татечку, ми щось давно з тобою ніць не їли. Ось, а мочалку, в дві руки і до роботи. Я, як бачите, вже за кермом їду впустомити. І заодно розкажу вам, що ми з моїм Сергієм вирішували. Коли в мене щось стосується, якісь такі важливі питання роботи, то я завжди раджуся тільки зі своїм Сергієм. Привіт. Завжди раджуся тільки зі своїм Сергієм. Отож, в мене виникли такі певні проблеми, питання, скажімо так, з моїм менеджером, на які я, скажімо так, не погоджуюся. От, і працювали, ну, до певного часу все було добре. Але мені хотілося більше чіткості. І одним словом, щоб довго не розказувати, звільнила я свого менеджера, якщо коротко. Звільнила. Кажу, працювали, було все добре до певного часу, потім вже мені щось стало не подобатися. Я вирішила, що ми розходимося з нею. Так що йду забирати свої блокноти. А я ще зупинилася на збілі церкви, думала, що може зараз щось правиться, бо я так не знаю тих вечірніх богослужінь і ну нічого не правиться, але церква відкрита, там жіночка якраз прибирає, тому я зайду помолюся. Так що помолилася, і щось так, знаєте, якось веселіше на душі стало. От, і ще дивлюся, що вже дивлюся на кооперації і на моїй особистій сторіночці пишуть мені дівчатка, все, менеджери вийдуть в мене. Я кажу, ні, дівчаточка, зараз нікого не буду брати. Кооперейшену більше не довірю нікому. Буду сама там відписувати, буду сама там спілкуватися зі своїми рекламодавцями. От, а на зйомки може когось собі пошукаю. Ну, буду бачити. Наразі не беру нікого. Обстановка на кухні. Хто що робить? Таня гризе. Я та Як весь час? дядька Тато, дечка. Марія, мільйона то їсти на братву? Та, гризе. Двіця гризе. То Тодейко, Тодейко, так. Андрій бавив дитину. За Сергія ній. тримаємо. Я не мав часу. Таня поїла, і зараз ми з Сергієм і з Андрієм будемо їсти. І з Тодійочком. Але вона ще з Тодейком поїла. Так. Вай-вай-вай! Треба трохи розрядити обстановку. Щось так сьогодні запрацювалася купа всяких якихось справ, треба було повирішувати тут, туди, сюди. От, і аж тепер беремося з Сергієм прибирати. От тут якраз поділи. Беремося за прибирання. Ну і крім того, а що крім того? Не крім того, а Таня з Андрієм поки побудуть з малим. Ну нам, думаю, десь півгодини до 40 хвилин і ми швидесенько поприбираємо, тому що вчора ми вже трошки підприбирали. Сьогодні доприбираємо те. Та й усе. Нам пішов подаруночок від нашого улюбленого Герберу. Вітаємо з Різдвом та Новим роком. Ви з цієї родини Гербер. Мені цікаво, що там у нас є. Вау! Буде добре. Що це? Що це? Що це? Синку, дивіться, що прийшло для тебе. Подушечка. То вігвам! Точно, а я думаю, що це ті запалки, а то вігвам! Клас, диви, який прикольний! Мама Мія! Дякуємо, надзвичайно приємно! Обожнюємо продукції Герба, завжди її беремо для тебе. Дивіться, він дуже любить, і вони нам вирішили зробити такий подаруночок. Дякую, дякую. Що я придумала, дівчаточка? Так як Тодіюсик вже почав так потрошки їсти кусочки. Ну як потрошки? Вже так добротно їсть кусочками, Сергію, ні? То їсть. Не жаліюся? Так. То відварила м'яско, додала туди цибульки, додала морквочки. Що я ще додавала? Все, трошки ще посолила. І роблю йому, перемолола оце все. І роблю йому ось такі ніби тефтельки, ніби кульки. Заморожу, і потім, коли буду варити йому якийсь гарнір, то до того гарнірчику буду давати йому ось ці кульочки. Ой, він же собі буде пробувати ручками гамцяти, наш зайчик маленький. О. Що ви не розумієте, баб? Менеджер, що? То мій менеджер. Ну, що він, яку користь він тобі дає? Я взагалі не знаю, яка користь того менеджера. Ще й гроші треба платити. Ну, це так, що... Підете ви до мене за менеджером?
Підете ви до мене за менеджером? Скажіть скоро. 28. Підете ви менеджером чи ні? Кажіть, що, відмовляти до того менеджера? Ну, та пішли ви в баню. Не пояснити, на що він тут? Менеджер. Якийсь бухгалтер. У мене є бухгалтер і менеджер. Всіх повідміняти. Або пустити. Гроші платити їм, ні? За що? Ну за, ну, за що? Що він робить? Прийде на їх і все може... See it through.